Надламана гілка у шибку скребе, дорога додому позаду нарешті. Таки дочекались мене і тебе за білою хатою, чорні черешні. Сльозяться на вітрі шибки голубі і сумно порипують двері сінешні і дивляться в душу мені і тобі за білою хатою, чорні черешні. І видно півсвіту у ріднім вікні, і наче й не глибшили рани сердечні, так рясно вродили тобі і мені за білою хатою, чорні черешні. Минатиме літо, і осінь мене, студитимуть душу морози прийдешні, та все ж відігріють тебе і мене за білою хатою, чорні черешні.